Літо – вдала пора поєднати відпочинок із заробітком. Якщо у кишенях порожньо, озирніться навколо, можливо, дари природи обернуться для вас пристойним заробітком. Так, це цілком можливо, та от наскільки прибутково, спробуємо дізнатися у нашій програмі. Сьогодні зароблятимемо на грибах. Сьогодні ви побачите, які гриби найпопулярніші, найдорожчі та найдефіцитніші. Чи може грибна справа матеріалізувати ваші мрії? Скільки грошей за день заробляє грибник? Та перш ніж вирушати у царство грибів, завітаємо на один із львівських ринків, аби дізнатися, на який прибуток нам розраховувати. Нема дощу посуха, тому нема грибів. А по скільки продаєте? 15 гривень. 15, так? Бери. Оця купка. Дощ падати, туди будуть гриби. Є. Скільки посуха? Смачна солодка, 5 гривень. Є лише ягода смачненька. Ось перша знахідка, ми знайшли все ж таки гриби. Лисички. Це лисички, так? Так. Скільки баночка у вас? 10 гривень. Це маленька чи більше? Ні, маленька. Маленька. Скажіть, чи вродили того року? Ні, того року нема, бо посуха. Ужина вродила. Але крім лисичок, є ще якісь гриби? Ні, поки нема. А от ми і побачили зовсім не дикі грибочки. Це вирощують самі люди, шампіньончики. Засохло все в лісі. Все, бо нема кому порвати. Гриби, гриби. Нема в лісі, висохли. Ви що, не бачите, що посуха, ви що? Зрозуміло. Направду кажучи, полиці не надто рясніють від грибних капелюхів. Та бажання заробити переважає, тому ми вирушаємо шукати їх у місце, де їм і місце – до лісу. Село Дубровиця Яворівського району. Саме тут живе грибна бізнес-жінка, господиня Галина Прус. Тутешні мешканці кажуть, що навіть відпустку на підприємстві пані Галина бере не для того, щоб відпочивати, а задля прибутковішого діла. Чи справді царство грибів ділиться із людьми такими прибутками? Мені вже кортить дізнатись, а вам? Дай Боже щастя, пані Галино. Дякую. Ми до вас по гриби сьогодні. До речі, пані Галино, у котрій годині найкраще йти на гриби? Тут година шоста, половина шостої. Я бачу, ми майже встигаємо. Дивіться, тут у вас якийсь урожай. Це я вчора назбирала. Серйозно? Серйозно. Непогано. Непогано, я вам скажу. Який це гриб? Це маслюк, так? Що нам необхідно для приготування? Зуватися в гумачки. Обов'язково гумачки? Обов'язково гумачки, бо там є гадючки, всякі кумахи. Обов'язково гумачки. Що ще потрібно нам для походу в ліс? Корзинка гарна. Корзинка велика? Її повно назбирати, гарних грибів. Так, а ножичок є, треба нагострити? Обов'язково їх треба обрізати, щоб їх було і на другий рік, що збирати. Переходимо до переодягання. Переодягаємось. Пані Галино. Ви постаріше одягаєтесь, ви ж дуже довго. Ну я такий не дуже грибник. На гриби треба рано вставати. Я у Львові на... Рано стає, тому Бог дає. Далі не пропустіть. Де грибні місця, а де прибуткові хащі? Як кілограм грибів перевести на гривні? Скільки грошей за день заробляє майстер тихого полювання? Отож, пані Галино, рушаємо в дорогу. Скажіть, от якщо до минулого сезону повернутися, скільки ви назбирали грибів? Не знаю,
знаю, вам на кілограми чи на... На гривні нам би краще на було. На гривні краще? Ну, так, в середньому срок 34. Ну, то непоганий заробіток, я вам скажу. Ну, хай за ціле літо. Всі йдуть на продаж чи частину? Ні, які продаються, які консервуються, які сушаться, яким родині віддати треба. До роботи я встигаю. Піти на гриби, позбирати гриби, тоді поїхати на роботу, тоді приїхати з роботи і їх виставляти на продаж. Продасться – добре, не продасться – ми собі робимо. Теж невелика біда, так? Теж невелика біда. Ми не гриземося, що ми їх не продали. Тут на горбочку поляни ростуть грибочки. Розпочинається процес збирання. Так, по тому горбочку збирайте червоноголовці. Не знаю, як ви, я напевно піду туди дійсно. Ідіть, бачу, шукайте. Що там грибне місце. Пробираємося через такі хащі. Чесно кажучи, тут повинно щось бути. Уважно дивимося зі всіх сторін. А ось і перший грибочок. Прямо у землі росте. Ой, я вже знайшла грибочка. А ось ще один є. Дві такі гарні, і ще один. Ой, як почашку йти. Заховався як партизан. Під осиновик. А от іще один грибочок. Пробираємося з ножем крізь хащі, як підпільні солдати. Виходимо на галявину. А ось він дорогенький. Дивіться, як заховався. Даже його ніжка. Все ж таки вріжемо. Отже, початок є, і він доволі оптимістичний. Кладемо у кульочок свій улов перший. Звичайно, тут складний підйом, але тут, як бачимо, є за чим лізти. Так, подивимося, можливо, ще щось знайдемо тут поблизу. О, ну це вже справжня знахідка, подивіться уважно. Хто тут заховався у нас? Це явно старший брат або батько попереднього. Подивіться, які краси. Це вже справжній гриб. До того були мальки. Ще один маленький цвяшок червоноголовий. Ловіться грибочки великі і маленькі. Середні і побільше. А це поганий гриб. Ось так воно виглядає в книжечці для дітей. Але це не книжечка для дітей, це реальність. Тут, напевно, якийсь заповідник червоноголовців. Ой, чую, прибуток великий буде сьогодні, ні? Так, продовжуємо пошуки. Чесно кажучи, я не бачу щось. А ось ще одні малята. Один, два, три. Ось ще один гарний грибочок. Подивіться, не пройшло і 20 хвилин, а ми вже пристойно назбирали грибочків. Думаю, необхідно знайти нашу героїню і порівняти здобутки. Можливо, я перевершу навіть саму грибницю. Пані Галино, хочу порівняти наші улови. Здається, я вас перевершив. Ага, я більше назбирала. Та не може бути. Але в мене більше. Дивіться, в мене десь 50 гривень. А, ні, у вас на гривні 20, мене на 70. Серйозно? Серйозно. Але подивіться, в мене, напевно, рекордсмен. А в мене маленькі, гарненькі, які в банці гарно виглядають. А скажіть, на перший раз буде улов гарний для мене чи ні? Для вас дуже гарний. Я думаю, телеглядачі, що
Я не скромно назбирав. Для першого разу у лісі за це літо, я взагалі гриби збирав ще в дитинстві, досить добрий результат, правда? Місце просто надзвичайно грибне, все червоніло аж від грибів. Пані Галино, чи достатньо на сьогодні цього? Достатньо. Можемо іти переводити так, в капітал ці гриби? Так, за великими грошима бігати не можна, треба все потрошка. Ну то що, пані Галино, рушаємо? Рушаємо. Підосиновик, новий телефон, маслючок, музичний плеєр і білий гриб – точно крутий комп'ютер. Так грибний урожай може здійснити усі ваші матеріальні мрії. Ось він закон грибного бізнесу. У бабці 20 гривень, думаю, у нас 19 буде. Далі ви дізнаєтесь, що таке грибний маркетинг і як перевершити конкурентів. Подорожній бізнес – усі плюси та мінуси. Найголовніше, яка ж денна заробітна плата грибника? Пані Галино, скажіть, будь ласка, чи усе буде на продаж у нас? Ні, їх треба перебрати, щоб собі залишити на мариновку, на сушку. Ось грибна шапочка в нас залишилась без ніжки, такі грибочки ми будемо сушити. Ходімо. Готові, ми відбираємо, щоб продати. А що ми робимо так з ножем зараз? Почистити треба її гарно. От. Привести до ладу, так? До ладу, цей піде на таким продаж. Таким не можна. Так, його треба почистити, а такий піде на сушку. Що саме ми робимо? Ніжку обчищаємо? Ніжку обчищаємо. Скільки в порції такий має бути грибочок? Кілограма. Яку ціну ми поставимо з вами? Я вже подумав, 19 гривень. Буде нормально? 19 гривень? Чи це буде... Можна і так. Щоб відкинути конкурентів. Як ви гадаєте? На 20 кругла ціна. Ви скажете 19, вони скажуть за 15. Прошу пана, та купіть за 19 гривень. Та дивіться, така порція хороша. Та нащо мені ти грибить? На торгойщі кажуть. Та вже зупинилися, куди будете їхати? Я думаю, я маю роботу. Я вас буду тримати за того. Я маю роботу. Не пущу. Я маю роботу. Не проїжджайте мимо, у вас така корзина якраз під гриби. Доброго дня. Доброго дня. 19 гривень всього лиш. Там все по 20, так. Там я по 20. Я питалася. А вони не хробачливі? Ні, подивіться, ми можемо показати. Всі вони маленькі ще, один такий вже дорослий. От. Можемо відлупати навіть. Може трошки спустити, я візьму два. Візьмете два? Дві тарілочки, так. Та я вже і так спустив, там по 20. Беріть. Зразу завезете додому в тій корзині. А я так і вожу. Так? Ну. Та там не буде дешевше, там далі я чув, що по 25 навіть. Так. Ну давайте. Що, берете, так? Так. Так, скільки я там маю вам дати? 12. 12, так? Тримайте. Дякую. Зекономили 2 гривні. А я заробив 42. Дякую, дідусь. Щиро вам вдячний. Ще. Будемо збирати вже пусті. Зараз бігаємо ще. Збирайте. Дякую вам щиро. Дякую Кілометри подоланого шляху, непрохідні хащі та казкові краєвиди. Окрім втоми та емоцій, незайвим було підкріпити свій грибний день грошовою винагородою. Отож, пані Галино, у який денний заробіток перетворюється наш сьогоднішній урожай? Наш сьогоднішній урожай виходить 58 гривень. Це достатньо чи мало? Достатньо на сьогоднішній день. З вами була програма «Гроші за день». Я, Юрій Герун, знаю, яка професія приносить не лише задоволення, але й заробіток. Дивіться нас на телеканалі «Львів ТБ», шукайте мене у соціальних мережах. Побачимось!